Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Рада вітати нових підписників. Нас зараз 700 чоловік. Уявляєте собі, 700 чоловік на мене підписалося. Я коли, буде зараз український суржик, я коли создавала свій канал, я думала, буде максимум 50 чоловік, 50 людей. Зараз 700. Дякую за... Дякую за підписку, дякую за підтримку лайком і коментарем. Ось, а я зараз іду в супермаркет. Треба скупити з'їсти. Стою, вибираю приправу. Есть 12 овощей, есть куряча. Наверное, такую возьму. Какая у людей красота цвета. Я пошла другой трошки дорогою. И гляньте, какая красота. Обалдеть. И пчелки работают. Реально гарно. Воно таке здорове. Не знаю, як називається. Що це за цвіток. Похоже таке, як на лілію, але це ж не лілія. Знатоки, напишіть мені. Тому що я не знаю, як це називається. Ой, я чула, як гудуть. Реально гарно. Клас. Тільки пчол дуже багато. Знаєте, що мене найбільше бісить в наших супермаркетах ОТБ? Це те, що вони кричать, що зйомку нельзя тут проводити. Зйомка запрещена. Найбільше бісить. Так, ну що, розпаковка чек. Купила 3 помідорчика розових, здорових. Знаєте, зараз скупляємося так, на мінімалочки. Чого на мінімалочки? Тому що, якщо скупляємося дуже багато, продукти портяться, і ми потім просто продукти викидаємо курям. Я сказала, що ні, то краще купити чуть-чуть. Коротше, ну бачите, що це помідори, правильно? Бачите? Не буду їх розворачувати. Потім взяла нектарін в АТБ був по 46, по-моєму. Нектарінчик взяла, я дуже сильно люблю нектарінчик. Так, макарошки отакі взяла. Італія. Зайшла до знакомого в м'ясний кіоск, взяла кусочок свининки, мені надо на фарш. Так, і там далі. Приправи. Ванільний сахар завжди нужен. Взяла Вомір, був в АТБ, кстати. Вомір появився в АТБ, то його не було. Якось це опять появився. 360 чем-то, короче, там гривень кілограм. Опять взяла пельмешки такі, мішутка. Хочу зараз зварити опять зеленого супа. Ну, зеленого супа, як я той раз варила. Це не зелений, просто із зеленью. Ну, я його називаю зелений суп. Ну, кожен по-своєму його називає. Так, лимон взяла, бо вчора викинула, на. Бо вчора викинула сухий в холодильник. Це не молоко я взяла, це я взяла кефір. Мені треба було всього лише пів літра кефіра, а в АТБ не було. Це взяла лактонію собі. Я таке полюбляю лактонію. Взяла сулугуні. Хочу зробити ліпешки з сулугуні. Шпроти взяла. Чи яка отак? Шпротики взяла. Люблю бутерброди зі шпротах. І сметану. Все. Оце по мінімалочки скупилася, знаєте, так сходила чуть-чуть скупитися. І все, і... Скільки? 800 гривень потратила, да? Казалось би, що тут такого є? Толком нічого і 800 гривень, як і не було.
взяла нектарин, ви знаєте, на Азорці він, правда, побільше буде в розмірі. І, звісно, подорожче. На Азорці вони по 100 гривень. От, а в АТБ по 46 копійками, тобто, щоб не взяти. Я дуже люблю нектарин. Не такий солодкий, як на базарі, але також смачний. Смакота. Кажу, это, ну что, я погнала делать зеленый борщ, а потом, ой, кажу, який борщ, суп. Это мама говорит, та не зеленый, ну просто я, его так называют, у меня такое название. Ну, тебе, суп с пельмешками. Надо ее снять. Часы. Тебе понравился, да, тот раз? Что ты заказала еще раз? Да, ну. Легкий такой, классный. Так, погнала я працювати. Що це таке смачне їси? Ну, це ж, що я робила. Фаршмак. Ні, це не фаршмак. А фаршмак по-іначому чуть-чуть робиться. Ну, теж перемелюється ж. Тут і яйцо, і масло сливочне. І сільодка. І сільодка, і сир. І сирок ще плавлений. І зверху помідорчик сюди ложу. Кладу. Зверху помідорчик, боже, яке вкусне взагалі виходить. Покажи, які в тебе ж помідори виросли. Які? Покажи людям, які в тебе помідори виросли. Ну, які помідори? Це вже помідори свої. Красні. Так, все, погнала я працювати. Ну що, погнали зі мною готувати м'ясну пасту. Макарони для цього берете любі, які у вас тільки є. Ну, а потім я вам буду вже по ходу розказувати, що нам для цього треба. 400 грам фарша. Можна брати свиний. Я взяла свининку. От, можна брати говяжий. Далі я беру зараз цю цибулинку, покришу її кубиками. Як обично, як на зажарку. Сковорідку. От, старенька мамина така сковорідка, ну вона така, знаєте, хоч уже її зажарена вся, ну вона така глибоченька. І сюди кладу свій фарш. Без жира, без нічого. Фарш повинен жир трошки пустить, сок повинен свій сам пустить. Бачите, фарш почав сам сочок виділяти. Коли наш фарш приготувався трошки до полуготовності, я засипаю тоді сюди до нього цибульку. Відкриваємо баночку томаток і виливаємо все сюди. Потім я беру таку приправку, у мене є томати, базилік, чесночок, і трошки сюди додаю по вкусу. Далі беру паприку і теж додаю по вкусу. Добавляю пол чайної ложки сахар і соль по вкусу. Вливаємо 2 стакани води. Так, добавляю макарони. Макарони до повного погруження в воді. Кришкою оставляємо готовитися на 10 минут. Поки мої там макарошки готовляться, я беру звичайний голландський сир, в моєму випадку це сиренада називається. Мені понадобиться десь кусочок. Такий жирненький, смачненький. Натираю його на терки. І беру пучок петрушки і нарізаю її мілко. Беремо звичайну крупну терку і натираємо.
хочу вам сказати, що у мене не кулінарний канал, що у мене обичний влоговий канал. Канал, так скажем, що відбувається вокруг моєї житті. Снімаю різне. От, це в мене як хобі моє. Ну, от іноді хочеться вам показувати якісь от такі, от, знаєте, ділитися з вами різними рецептиками. Ми всі люди і ми всі готові кушати, а як без цього? Ми ж без цього жити не можемо. Без приготовлення піші. Ви що? А я люблю готувати їсти, особливо коли є з чого готувати їсти. А коли, от, знаєте, видумуєш вже його, не знаєш, що його вже видумувати, тоді і їсти не хочеться готувати. А так, коли є, що приготувати, чого б його і не приготувати, правильно? Так, ну що, моя паста вже готова, я зараз її засипаю щедро так сиром. Зверху засипаю зеленню. І накриваю кришкою і оставляю ще на 2 минутки на огні. І все, потім наша паста вже буде готова. Ну що, така в мене, ось бачите, смакота вийшла. Так що готуйте, пробуйте, експериментуйте, як це роблю я. Вийшли з Лялею на чергову прогулянку. Кажуть, що у нас тут дуже гарні краєвиди. Так, дуже гарно. Мені самій подобається. Але тут раніше було поле, на якому ріс соняшник, кукурудза. Ну, а потім якось це все, бачите, заросло просто бур'яном, на жаль. А так, да, так вигляд, звісно, класний. Ми сюди кожну прогулянку нашу ходимо. Знаєте, як ото до водички ходиш, відпочиваєш душею, так ось ходиш на поле, відпочиваєш душею. Так, класно. О, я знімаю вам, нічого сама не бачу. Що я там знімаю? Бо я дивлюсь не на камеру, а на... Ну, не в екранчик, що я вам знімаю, а цей, а на поле. Маринки гарні. Ляля, що ти зупинилася? А що таке? Іде, трохи проводимось. Ляля, сидіть. Сидіть. Ляля, сидіть. Ляля, сидіть. От гамнюшка мала. Без лакомства нічого не хочу делать. Ляль, сидіть. Лялечка, сидеть. Сидеть. Та. Гамнюшка мала. Нічого не хочу без лакомства робити. Уже ж така вже ж хитра оце. Мордаха хитра. Пішла. Повиляла жопкою. Ляля і кіт. Все, Ляля. Ти його не доженеш. Ох, вона любить поганяти котів.